Дніпропетровськ не буде Дніпропетровськом. Комітет Верховної Ради з державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування не підтримав ініціативу про збереження Дніпропетровську імені. Позицію городян озвучив на засіданні комітету народний депутат Олександр Вілкул. Він надав депутатам зібрані підписи під документом, у якому йдеться, щоб місто продовжувало називатися Дніпропетровськом на честь святого апостола Петра і річки Дніпро. Натомість профільний комітет підтримав іншу пропозицію, за якою Дніпропетровськ перейменують у Дніпро. Її на розгляд вніс народний депутат Андрій Денисенко. От тільки остаточне рішення про назву міста буде прийнято на голосуванні у Верховній Раді, яке очікується протягом місяця. Тобто вони пішли проти 90% жителів нашого міста, але це все одно не окончательне рішення. Ми будемо боротися в залі, для того, щоб депутати не проголосували.